На сьогоднішній день, згідно прогнозованих площ, яких було у нас 222 тисячі з половиною гектарів, на сьогоднішній день засіяно 227, тобто 102% до прогнозу. Посіяно 213 тисяч озимої пшениці, майже 12 тисяч озимої ячменя і біля 3 тисяч озимого жита. Тобто все, що було запрогнозовано для посіву озимини, в нас вже засіяно, повністю завершено. Площ вистачає, площі є. Ну, кожний господар дивиться, що він має сіяти і скільки йому, чи які залишки. Чи, ну, звичайно, якщо в нас на сьогодні ціну диктує ринок, то вони дивляться по площах і яку їм площу чого сіяти, чи те, і кукурузи, чи сої, чи пшениці. Ну, звичайно, ми більше настоюємо на тому, щоб більше сіяли пшениці, тому що люди мають їсти хліб.